Вітаю! В ефірі програма «Тема дня». Представники громадської організації «Щасливі діти» звернулися до Ужгородського міського голови з проханням заборонити використання поліетиленових пакетів в обласному центрі. Що спонукало громадськість звернутися по такому питанню? Та чи справді ужгородці залежні від поліетилену? Спробуємо сьогодні з'ясувати з нашою гостею. Співзасновницею громадської організації «Щасливі діти» Людмилою Сюзовою. Вітаю! Привіт! Чому саме зараз ви звернулися з таким проханням до міського голови? Ну, насправді, наша громадська організація вже більше 2 років активно займається вихованням підростаючого покоління в русі такого екосвідомості і соціальної відповідальності. У нас діє екологічна школа в гармонії з природою, і ми намагаємося проводити різні заняття з дітками на екологічну тематику, де активно порушуємо питання поліетилену, забруднення довкілля. І ми вже за ці роки розмалювали більше 1000 екоторбинок на різних наших майстер-класах під час різних масових заходів в місті, а також під час заходів, які ми організовуємо, і ми намагаємося постійно якось активно виховувати підростаюче покоління, щоб вони були більш екосвідомими і думали про навколишнє середовище. І зрештою ми десь задумалися над тим, що час би вже вирішувати це питання на якомусь більш глобальному рівні. Тому що розмальовувати з дітками торби – це добре, десь виховувати підростаюче покоління – це теж класно, і воно десь все в комплексі, але мають бути важелі впливу якісь на загальноукраїнському рівні, тому що саму проблему поліетиленозалежність, у нас вже з'явився навіть такий термін, ми самотужки подолати не зможемо. Тому що виховуючи дітей, якби розповідаючи про забруднення і порушуючи екологічні теми, ми не можемо впливати на загальнодержавні процеси. Тому, зрештою, ми вирішили звернутися до Ужгородського міського голови для того, аби вони доручили відповідній комісії розглянути це питання, проект рішення, щоб можна було винести на сесію. І дуже сподіваємося, що нам таки вдасться, що депутати підтримують це звернення, і це якби рішення буде прийнято. Йдеться не просто про заборону там використання поліетиленових пакетів, а йдеться про те, що би ужгородцям пропонували активну альтернативу поліетиленовим пакетам, і що сприятиме зменшенню в обігу власне цього поліетиленового. Поліетиленова залежність. Як ви дійшли такого висновку, що ось наші містяни залежні від поліетилену? Ну, тому що, по-перше, ми проводили таке дослідження невеличке. Проводили опитування у супермаркетах, найбільших мережах супергіпермаркетів нашого міста. І ми з'ясували, що щодня ужгородці купують, використовують в побуті більше 26,5 тисяч поліетиленових пакетів. Це великих, тих, що з ручками. Не враховуючи маленьких пакетиків, які видаються безкоштовно, і не враховуючи роздрібну торгівлю і ринки, так, масові. Тому, якби, це більше 50 тисяч гривень щодня ми з вами витрачаємо на поліетилен, який розкладається століттями. Зрештою, коли під час, знову ж таки, нашої школи лідерства, тому що при громадській організації вона діє, ми з дітьми знімали екологічний ролик. Ми поїхали на смітник, і ми жахнулися. І ми зрозуміли, що навіть самі ми не усвідомлювали, наскільки великі масштаби забруднення, і що більшість сміття – це поліетиленові пакети. Крім того, зрозуміло, що є якби світові факти, світові практики забруднення глобально світового океану. Тобто, і весь світ кричить про те, що планета вже не в змозі проковтнути оцю всю поліетиленову масу пластикову, і що, в принципі, ми самі собі створюємо величезні проблеми в майбутньому. Тобто саме це вас спонукало написати звернення. Також у вас у зверненні було прохання до міського голови звернутися до Верховної Ради, щоб там на законодавчому рівні ухвалили заборону використання і продажу поліетиленових пакетів. Як ви вважаєте, цього достатньо ось звернення від декількох міст, від Ужгорода, які ще міста були звернулися з таким проханням? Ну, дивіться, достатньо, коли починають наше завдання, ми розуміємо і чітко усвідомлюємо, що навіть якщо на регіональному рівні буде прийняти закон, депутати його, не закон, а рішення, депутати його підтримають, так, то це він нестиме лише рекомендаційний характер представникам бізнесу відмовитися або перейти на альтернативу. Оскільки органи місцевого самоврядування, вони не вповноважені накладати заборону на ті чи інші види продажу товарів, а також на ті чи інші види послуг. На загальнодержавному рівні це можливо. І законопроект відповідний про заборону поліетиленових пакетів, які розкладаються довше, ніж 2-5 років, у Раді вже давно. Тобто з 2015 року у владі активно гуляє цей законопроект, його футболять по зрозумілим причинам, тому що, перш за все, це великі інтереси, це бізнес, так, і на якому звикли вже певні люди активно заробляти. І мені здається, що проблема
проблема в тому, що воно не вирішується на загальному державному рівні, тому що там закладені величезні інтереси. І, власне, звернення, коли рішення буде підтримано депутатами, міська рада зможе звернутися до Верховної Ради із відповідною петицією або якби з зверненням, так, щоб це вирішувалось на загальнодержавному рівні. Таке звернення вже подала Київська міська рада, таке звернення вже подала Луцька міська рада. Днями, от фактично 3 червня, подала таке ж звернення Хмельницька міська рада. І я дуже хочу, щоб Ужгородська міська рада теж подала відповідне звернення у Верховну Раду. Давайте переглянемо реакцію Ужгородської міської ради на ваше звернення. Прошу. На даний час Луцьк лише і Київ – це два міста в Україні, які звернулися з відповідною петицією до Верховної Ради України, тому що однозначно цю проблему треба вирішити на законодавчому рівні. Ми долучаємося до цих двох міст, ми готуємо такий проєкт. В будь-якому разі муніципалітет надасть допомогу і прийме активну участь у цьому, тому що безперечно, проблема є, і вирішувати її треба. І буквально найкоротші терміни зустрічаємося, готуємо відповідні плани, будемо думати, які промоакції проводити. Ну і паралельно з тим депутатський корпус розгляне це питання і звернеться до Верховної Ради України з проханням все-таки заборонити торгівлю такими поліетиленовими пакетами. Яких ще дій ви очікуєте від міської влади? Ну, у зверненні йдеться не тільки про те, щоб була вказівка там відповідним комісіям зробити про яке рішення, щоб воно йшло на сесію, а ще ми плануємо зібрати круглий стіл, куди хочемо запросити представників якби влади, представників бізнесу, екологів, громадські організації, які теж займаються цією екологічною темою, яким це цікаво і близько, можливо, ужгородців, для того, щоб спільно обговорити цю проблему і якимись спільними кроками спробувати зрушити її з мертвої точки. Для мене важливо, щоб були представники бізнесу, оскільки, в принципі, великим супермаркетам і великим торгівельним мережам їм, мені здається, все одно на чому заробляти. Чи на поліетиленових пакетах, чи на біорозчинних пакетах, чи на паперових пакетах, чи на екоторбинках. Проблема в тому, що на касах нам не пропонують альтернативи. Коли ви зайдете в будь-який супермаркет, вас не запитають, вам пакет потрібен, чи, можливо, екоторбу, да, чи там паперовий пакет. Вам просто питають, пакетик потрібен, і на цьому, от, власне, закінчується це функція того продавця, який вам пропонує активно от, поліетиленове сміття, грубо кажучи. А тривалість життя поліетиленового пакетику – це от, відколи ви вийшли з супермаркету, прийшли додому, в кращому випадку, якщо ви ще повторно його використали. Так? Тому ми намагатимемося якось контактувати, комунікувати з представниками бізнесу, щоб вони активно починали пропонувати альтернативу. У мене був випадок, коли я, повертаючись з фестивалю «Миро-літо», де ми розмалювали 100 екоторбинок з дітьми, зайшла в супермаркет, ходжу собі, брожу по супермаркету, тут така радість у мене ціла, така величезна корзина екоторбинок, і дивлюся, акція 29 гривень. Думаю, боже, класно, супер. І вони стоять на відділі побутової хімії. Я підходжу до касира на касі і запитую, чому не на касі? Ти бачиш акція, пропонуйте людям. Вам же все одно, що продати. Він каже, це не до мене, до адміністратора. Так от, власне, ми будемо спілкуватися, активно комунікувати, щоб адміністратори, там, власники цих великих торгівельних мереж пропонували людям альтернативу. Стосовно супермаркетів, наша колега провела експеримент. Ніна Ломпарт відвідала один із місцевих супермаркетів, аби підрахувати, скільки потрібно використати поліетиленових пакетів для однієї покупки. Давайте переглянемо. Ми спробуємо порахувати, скільки поліетиленових пакетів приносимо додому після звичайного походу до супермаркету. Давайте розпочнемо стандартно із покупки овочів та фруктів. Це будуть яблука. Продовжуємо далі здійснювати наші покупки. Купляємо картоплю молоду. Використовуємо поліетиленову рукавичку. Йдемо до ваги. Викидаємо поліетиленову рукавичку. Як бачимо, їх достатньо велика кількість у супермаркеті.
І знову ж таки бачимо поліетиленові пакети. Йдемо далі, шукаємо молоко та хліб. Ну що ж, як бачимо, весь хліб, практично, який є в супермаркеті, він в поліетиленових пакетах. Насправді немає можливості взяти паперовий пакет або просто хліб, тому... У нас є хліб. Знову ж таки, в поліетиленовому пакеті. Йдемо далі, шукаємо молоко. Ми навмисно не будемо ставити молоко в поліетиленовий пакет. Подивимось, чи не запропонує нам його касирка. Зараз ми підрахуємо, скільки пакетів ми принесемо додому після походу до супермаркету. Отже, яку кількість пакетів ми приносимо додому після стандартного походу до супермаркету? Один. Другий. Третій. Четвертий. Все-таки касирка поставила молоко до поліетиленового пакету. П'ятий. Ну і великий шостий пакет. Таку кількість поліетиленових пакетів в середньому приносить кожен з нас додому щодня. Ви зверталися до місцевих, до супермаркетів із проханням, щоб перейшли на якусь іншу альтернативу, щоб не використовували поліетиленові пакети, а якісь аналоги взяли замість них? Ну, ми плануємо зібрати цих представників на круглий стіл, де спільно обговорити, запропонувати, можливо, підписати меморандум про співпрацю дружніх супермаркетів до екоініціатив. Розумієте? І тоді лише можна буде розраховувати на те, що почнуть активніше пропонувати альтернативу. Тому що насправді для людей важлива зручність. Так? І я розумію ужгородців, які там коментують мої пости, які постійно на цю екологічну тематику, да? Тобто на тематику екоторпу і засилля поліетилену, коли вони говорять, що мені зручно, я розумію, тому що я десь теж колись використовувала поліетиленові пакети. Так? І люди звикли до зручності. І супермаркети на цьому непогано заробляють. Але можна переходити на біорозчинні пакети, можна переходити на паперові пакети, можна переходити на авоськи, крючком зв'язані торбинки, можна переходити на екоторбинки. Альтернатив є безліч. Все залежить від індивідуального вибору кожного. Якщо містяни звикли до поліетиленових пакетів і вони не проявляють бажання міняти їх на екоторбинки, ваші дії? Ну, що означає звикла? Цілі, знову ж таки, залишиться відсоток людей, які будуть і далі доказувати всьому світу, що ми не засираємо світовий океан, що нашого закарпатського сміття і поліетилену в світовому океані немає, хоча це якби неправда, тому що всі річки несуть свої води і сміття відповідно в світовий океан, і там вже є величезний острів сміття, вага якого 3,5 мільйони тонн, так? Тобто вже більшість країн б'є на сполох і нас змусять рано чи пізно і сортувати сміття, і десь переходити на біорозчинні пакети. Я свого часу теж активно брала пакетики, навіть по декілька пакетиків то молоко запаковувала, ще щоб мені там не потекло нікуди. Давайте підсумуємо, які є ще альтернативи, окрім екосумки? Крім екоторбинки, є альтернатива – паперовий пакетик. Звісно, паперовий пакетик теж можна сперечатися, тому що це якби деревина, це ліси. Але паперові пакетики можна виготовляти із макулатури, тобто із вторинної переробки. Так? Є біорозчинні пакети, вони починають з'являтися. В декотрих супермаркетах навіть уже не знаю, наскільки вони дійсно біорозчинні, тобто не проводились такі дослідження, але є. Крім того, є авоськи, тобто ці от гачковані торби. Є торбинки із тканини, екоторбинки, а є із інших, господи, забула, як називається, спанборд. Так, теж тканина така, яка тоненька, яка теж, от, зрештою, потім легка у переробці. І, знову ж таки, якщо говорити про альтернативу і про заборони, то, можливо, варто навіть у супермаркетах встановлювати такі пункти прийому тих пакетів, які вже в них люди купують. Тому що зрозуміло, що ті поліетилен, той, який вже накопився у населення, так, його
нікуди не дінеш. А ви ці ідеї комусь вже пропонували? На під час круглого стола будемо активно це обговорювати. Тобто все, ви очікуєте круглий стіл і відтоді вже у вас почнуться активні дії. Ну, ми сподіваємося на взаєморозуміння і ми сподіваємося на бажання дослухатися і працювати разом у напрямку збереження нашого довкілля. Про боротьбу із поліетиленовими пакетами в Україні, у світі, зокрема на Закарпатті, давайте переглянемо коментар. Прошу. Як не дивно, якраз африканські країни, вони є лідерами в цьому. Дуже багато африканських країн зараз забороняють взагалі виробництво і використання пластикових пакетів, зокрема в супермаркетах. Там навіть великі штрафи передбачені за те, що ти використовуєш це, накладається або на супермаркети, або на тих, хто купує це. На жаль, поки що якраз країни Європи не є лідерами, і Україна взагалі про це не говорить. Ні на законодавчому рівні, ні на рівні якихось інших таких ініціатив. Якщо немає ініціативи зверху, нам потрібно починати це якось знизу. І ті люди, які готові вже зараз міняти свою споживацьку культуру і вже мають абсолютно іншу споживацьку культуру, нам треба об'єднуватися і, напевно, започатковувати такі ініціативи на рівні міст. От я думаю, що для міста Ужгорода було би цікаво навіть на рівні міста якусь таку петицію опублікувати на сайті міської ради і, можливо, почати навіть от з того, щоб один супермаркет відмовився, якщо добровільно. Якщо не добровільно, то, можливо, примусово. Наразі ми працюємо тільки на рівні дітей. Але ми вже ведемо переговори, наприклад, з компанією «Аве», яка займається вивозом сміття. І ми шукаємо однодумців, тому що чим більше буде коло зацікавлених, тим краще наш голос буде звучати і на рівні міської ради, і в розмові з власниками супермаркетів. А як довго ви боретеся з поліетиленом у нас на Закарпатті? Борюся, ми активно, наша громадська організація, вже практично 2 роки ми займаємося із дітьми, в нас є екошкола, про яку говорила спочатку, і в який спосіб ми боремося? Ми намагаємося виховувати якось свідоме підростаюче покоління. Ми проводимо майстер-класи, ми декоруємо з дітками торби, ми розповідаємо їм про шкідливість поліетилену, і вони, приходячи додому, активно виносять мізки своїм батькам, після чого нам кажуть, ой, тепер ми ходимо з екоторбами, батьки, тому що дитина просто треба тільки екоторби, не можна поліетилен. І на наше щастя, таких ужгородців стає все більше, так? Тому що навіть коли ми там проводили експеримент містом і пропонували людям відмовитися, поміняти свою поліетиленову торбинку на нашу екоторбинку, люди з радістю погоджувалися. І, в принципі, нас запрошують в інші міста. Так, до прикладу, ми нещодавно побували на Харківщині, у Чугуєвському районі, на запрошення там місцевої влади. Ми з дітками проводили теж екозаняття наші, декорували турбинки, ми там задекорували 100 турбинок. І це були майстер-класи у 7 населених пунктах маленьких, де ми теж спілкувалися, розповідали. І вже місцеві громадські активісти, громадські діячки тамтешні починають впроваджувати теж у свою практику, активну роботу з дітьми і теж задумовується над зверненням до міського голови, щоб на їхній міській сесії теж було прийнято відповідне рішення звернутися до Верховної Ради. Для нас це шалено приємно, тому що завжди, коли люди починають робити те, що ти вже робиш десь, це значить, що все діє і ти на правильному шляху. Чи можна покращити ситуацію, не змінюючи законодавство, і як? На жаль, мені здається, що складно буде. Тому що буде відсоток людей, яких зміниться це споживацьке ставлення так, до всього, що тебе оточує. Буде, безумовно, навіть без законодавчого рівня буде відсоток людей. Але, на жаль, нам буде складно конкурувати і, власне, воювати з цим монстром поліетиленовим, тому що це найбільший, по суті, ворог. Так? І з ним конкурувати дуже складно. І люди звикають до зручності. Тому, в принципі, мені здається, що левова частина
частка все ж таки цього успіху цього процесу переходу на альтернативу, так, це все ж таки в повноваженнях Верховної Ради. І мені здається, що вони знайдуть можливості для того, щоб ці підприємства, які зараз виготовляють поліетилен, переходили поступово на власне виготовлення біорозчинних пакетів. І я думаю, що на загальнодержавному рівні можна теж якісь певні міри приймати, десь їм допомагати, можливо, десь зменшувати оподаткування або ще якісь механізми знаходити, щоб цей процес переходу був не таким болючим, так? Тому що це великі гроші, які люди вклали, і вони хочуть їх відповідно активно на них заробляти, так? І тому це є проблемою. У рамках робочого візиту наші колеги-журналісти з Німеччини прибули на Закарпаття, і ми в них вирішили поцікавитися, як в їхній країні вирішують питання з використанням поліетилену в побуті. Ситуація така, що у багатьох країнах зараз спеціально купують поліетиленові пакети. Це величезний крок. Раніше їх давали безкоштовно до кожної покупки, а зараз нас питають, хочете придбати до вашого товару пакет? Він коштує 20 центів. І ти вже думаєш, потрібен він тобі чи ні. У деяких супермаркетах є пакети, виготовлені з переробної сировини. У Німеччині, як і в багатьох країнах світу, розвинене свідоме ставлення до охорони довкілля. І багато хто носить екосумки, і це вважається дуже круто. Використовуємо і паперові пакети. Вони коштують 10 центів. Яка країна у питанні використання поліетилену є взірцем? Насправді є вже більше 40 країн, які активно працюють у цьому напрямку, які мають або повну заборону використання поліетиленових пакетів, або часткову. І це країни Африки, так, більшість країн Африки – це Індія, це Бангладеш, це із ближчих європейських країн, скажімо, це і Німеччина теж. У Німеччині є така заборона на використання поліетилену. Крім того, Франція теж. І навіть наші найближчі сусіди, там Словаччина, Польща, там пакети, вони є біорозчинними. Давайте підсумуємо. Які ще заходи на Закарпатті потрібно провести, аби побороти проблему з поліетиленом? Ну, в першу чергу, це має йти, якщо говорити про Закарпаття, це виховання підростаючого покоління, це в школах максимально більше працювати з дітьми, тому що діти, вони багато знають, так, але насправді, навіть на тих же уроках природознавства, дуже мало приділяється прикладному. Якщо починати активно працювати у всіх школах міст і особливо сіл, тому що на Закарпатті в селах величезна проблема з тим, що люди звикли до певних стереотипів, що вода все понесе, так, і вода все несе ріка в океан, і ми забруднюємо глобально це все. Тому починати треба із підростаючого покоління працювати, крім того, працювати з дорослими, активно підключати мас-медіа. Тобто ми хочемо запрошувати активно і журналістів, щоб вони висвітлювали, тому що багато людей реально не усвідомлюють загрозу, яку несе з собою от використання цього поліетилену, і це страшна поліетиленозалежність. Ми її вже прирівняли до алкоголізму, наркоманії, тобто у нас вже такий термін поліетиленозалежність закарпатців і не тільки. Тому ми хочемо залучати активно представників медіа. Крім того, хочемо співпрацювати із великими бізнесовими структурами, які це торгівельні мережі, так, різні, щоб вони пропонували активну альтернативу. Це, знову ж таки, один ще крок. І зрозуміло, що активно комунікувати з місцевою владою, аби все ж таки звернення наше до Верховної Ради було. І що ми будемо намагатися ще розхитувати інші міста, аби вони теж подавали відповідні звернення. І чим більше таких міст буде, тим більша вірогідність того, що все ж таки цей закон приймуть і Україна позбавиться від цієї поліетиленової чуми. Дякуємо, що завітали до нас у студію. А ми будемо стежити за діями наших народних депутатів, а також місцевої влади. І згодом час покаже, чи будуть проведені якісь зміни не тільки на місцевому рівні, а й на всеукраїнському. Дякуємо, що були з нами. До наступної зустрічі!